Навчатись у ліцеї-інтернаті з посиленою військовою підготовкою непросто. Тут і обмежена можливість спілкування з батьками, і казарменний режим, і посилені заняття фізкультурою. Особливо важко до цього звикати першокурсникам. Втім, кажуть новачки, адаптуватись допомагають старші товариші. Колектив, на мою думку, прекрасний, тому що кожен день, що ми тут знаходимося, ми вчимося щось нового в своїх командирів, вчителів, навіть один в одного. Особливо складно відпускати дітей з родинного гнізда матерям. Однак зовсім скоро їм уже важко впізнати своїх синів. Став дисциплінованим, відповідальним, став краще сприймати цей навколишній світ, який його оточує. Не піддається він такому чужому впливу. Половина дітей, які навчаються в ліцеї, з неблагополучних і багатодітних родин. Сироти та напівсироти. Усі вони перебувають на повному державному забезпеченні. А ще мають можливість отримувати ґрунтовні знання та фізично загартовуватись. Для цього в закладі створено всі умови. За 12 років роботи ліцею у його розвиток вкладено 5 мільйонів гривень з обласного бюджету. Це дало змогу з руїн, які залишились від військової частини, яка колись тут розташовувалась, створити сучасне навчальне містечко. Всі споруди перебувають на балансі Острозької академії. Термін їхньої оренди закінчується наступного року. І ректор університету запропонував керівництву ліцею реорганізувати заклад. Ігор Демидович пропонує створити на базі ліцею-інтернату коледж, який би підпорядкований був би академії. Наші діти по завершенню навчання навчаються 80% дітей в вищих навчальних закладах, як правило, силових структур, 20% дітей на навчальних закладах цивільних установ, цивільних навчальних закладах, як правило, на технічні спеціальності. Ректор Острозької академії Ігор Пасічник свою пропозицію аргументує так. Зараз іде концепція оптимізації навчальних закладів. Я думаю, тут в Острозі є середні спеціальні навчальні заклади, які варто було б об'єднати під єдиний потужний коледж. І в цьому цей коледж ввійшов би і ліцей, але ж і в цьому коледжі були б класи з посиленою військовою і спортивною підготовкою. Педагоги ліцею, які першими довідались про заплановані зміни, новину зустріли насторожено. Ми ж крок за кроком накопичували цей досвід. Все, що в нас є, це наші зусилля. Ми навіть без книжок починали. Було дуже важко з самого початку. Зараз напрацювали, маємо все, маємо можливість розвиватися. І виходить, що все закінчилося. А ми ж тільки почали професійно зростати, показувати якісь результати. Хочеться більшого, хочеться йти далі. Дати можливість надалі розвиватися пообіцяв під час зустрічі з колективом ліцею і ректор Острозької академії Ігор Пасічник. Він запевнив, що під час пертурбації ніхто не постраждає. Обласна влада також переконана, що ліцей працюватиме і надалі. Я хочу всіх заспокоїти – батьків, ліцеїстів, викладачів, що питання функціонального ліцею, воно знято, він був, є і буде. Вже оголошено і набір ліцеїстів на наступний навчальний рік. До того ж, Ігор Пасічник зауважив, що готовий залишити все без змін, якщо Острозькій академії запропонують замість приміщень ліцею будь-які інші. Галина Паранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».